вами покажем. Зараз я нахожуся біля річки, ви можете зараз самі бачити. Я приїхав зараз на своєму велику, буде видно його. А так буде видно, камеру б'ю. Так от, приїхав я на велику, зараз я нахожуся біля річки, питаюся на своєму велику. І давайте, коли хто зайшов на наше відео, давайте наберемо 250 підписчиків. І дякую за 241 підписчик. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк або дизлайк. Пока. Я їду далі, може я якесь відео для вас зніму. Дивіться далі.